Шановні члени Ради, шановні присутні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку присудження наукових ступенів від 23 липня 2020 року, затверджених змін щодо наданої спеціалізованим вченим радам можливості прилюдного запису дисертації з використанням засобів відеозв'язку, сьогоднішнє засідання проходитиме із використанням засобів відеозв'язку Zoom. У нас 7 членів Ради іногородні і приймають участь дистанційно. Ми зробили з вами фіксацію відеоекрану з явкою присутності. Крім того, за процедурою я засвідчую їх присутність у реєстраційній карті своїм підписом. Якщо немає заперечень, я це зроблю. Немає, так? Дякую. Крім того, повідомляємо, що голосування буде проходити відповідно до положення про порядок організації процедури таємного голосування із використанням програмного забезпечення на онлайн-засіданнях вчених рад та інших структурних підрозділів Хмельницького національного університету, яке затверджено вченою радою університету. Згідно положення, сьогодні голосування відбуватиметься усіма членами Ради шляхом голосування бюлетенями, які підготовлені із використанням Google Form. Переходимо до першого питання. На захист виноситься дисертація Савіцького Андрія Вікторовича на тему «Експортоорієнтоване управління у підвищенні прибутковості промислових підприємств». Науковий консультант, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, проректор з науково-педагогічної роботи Хмельницького національного університету Нижник Віктор Михайлович. Офіційного опонента не призначено. Доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри менеджменту організації та зовнішньоекономічної діяльності Одеського національного економічного університету Кузнєцову Інну Олексіївну. Інна Олексіївна, раді вас вітати. Присутня. Доктора економічних наук, доцента, професора кафедри економіки та фінансів Тернопільського національного технічного університету імені Івана Кулюя, Крамар Ірину Юрівну. Ірина Юрівна, присутня, раді вас вітати. Доктора економічних наук, доцента, першого заступника голови Державної митної служби України Бережнюка Івана Григоровича. Іван Григорович, присутній, раді вас вітати. Андрію Вікторовичу, якою мовою будете доповідати? Українською. Отже, мова захисту дисертації – українська. Слово надається вченому секретарю для оголошення матеріалів здобувача справи. Будь ласка, Ірина Віталіївна.
Дякуємо, Ірина Віталіївна. Які будуть запитання до вченого секретаря? Немає запитань? Дякую. Перш ніж надати слово здобувачеві, шановні колеги, хочу наголосити на необхідності дотримання регламенту. Ми сьогодні маємо завершити засідання до 13 години. У нас час обмежений. Дякую. Отже, слово надається здобувачеві Андрію Вікторовичу для оголошення основних результатів свого дослідження. Будь ласка. Шановний голову та члени спеціалізованої вченої ради, в вашій увазі представляється дисертаційна робота на тему експортоорієнтованих управлінь у підвищенні продуктовості промисловості країни. Науковий консультант, доктор економічних наук, професор Віктор Михайлович Нирів. За сучасних умов інтенсифікації ринкових відносин, зближення із закордонними партнерами, економічної взаємозалежності та посиленої конкуренції, проблеми розвитку промислового підприємства вимагають більш деталізованих наукових досліджень. На сьогодні важливим критерієм, який повинен орієнтувати сучасний виробник, є співробітництво із іноземним ринком, а визначною детермінантою його подальшої діяльності – вищення промисловості. Як економічна категорія, прибутковість підприємства залежить від великої кількості економічних умов, які визначаються зовнішнім середовищем та зазнає суттєвого впливу від змін, що відбуваються у структурі внутрішньої організації виробництва. Для забезпечення можливості отримання високих продуктів та підвищення рівня продуктовості необхідно ефективно використовувати способи співпраці із закордонними партнерами, а особливо тоді, коли йдеться про виробництво експортоорієнтованої продукції на ринку Європейського Союзу. В цьому контексті в діяльності вітчизняних підприємств виникає потреба побудови і застосування належного механізму експортоорієнтованого управління, який спрямований на підвищення продуктовості, забезпечення відповідної стратегії розвитку та посилений автоматизованою системою моніторингу показників. З огляду на це, метою дисертаційної роботи стало розроблено теоретику методологічних основ та практичних рекомендацій щодо побудови механізму експортоорієнтованого управління у підвищенні продуктовості промислових підприємств. Для досягнення цієї мети необхідно було вирішити наступні завдання. Теоретично дослідити сутність безмістовне трактування особливостей управління формування продуктовості, обґрунтувати встановлення сучасних теорії управління продуктовістю, визначити і розкрити сутність базових елементів системи управління продуктовістю на основі експертної стратегії розвитку і сформувати наукові положення сучасної концепції підвищення продуктовості підприємств, здійснити аналіз науково-практичних методів та систематизувати моделі оцінки продуктовості, сформувати систему методів у вирішенні проблем планування експортної спрямованості підприємств, систематизувати та встановити критеріальні вимоги щодо реалізації експортної спрямованості підприємств та формування продуктовості.
проаналізувати стану, динаміку продуктовості машинобудівних підприємств, удосконалити науково-методичні підходи та здійснити оцінку експортних можливостей, використання їх продуктовості, спробувати наукові підходи та визначити проблеми, перспективи застосування структурно-динамічного аналізу в діагностиці продуктовості, систематизувати і запропонувати економічні критерії управління у підвищенні продуктовості електронних підприємств, визначити науково-методичні підходи до оцінки внутрішніх і зовнішніх факторів впливу на формування продуктовості, здійснити вибір показників експорт-орієнтованості, обґрунтувати складові елементи та побудувати структурно-логічну модель механізму експорт-орієнтованого управління у підвищенні продуктовості, розробити структуру експорт-орієнтованої стратегії розвитку, сформувати автоматизовану систему моніторингу та контролю показників продуктовості експорт-орієнтованих промислових підприємств. Об'єктом дослідження є процеси експорт-орієнтованого управління машинобудівними підприємствами, спрямовані на формування і підвищення їх продуктовості. Предметом дослідження є концептуальна практика методологічна і науково-практична основа побудови механізму експорт-орієнтованого управління підвищення продуктовості промислових підприємств. У вашому розгляді дисертаційні роботи дослідження теоретичної основи управління в системі формування продуктовості підприємств. Зокрема, дослідження слідчого змістовне трактування поняття прибуток та продуктовості підприємства в сучасних умовах господарювання та сформовано їх авторські визначення. Визначено, що прибуток як економічна категорія демонструє мужність та шкідливість до змін, проте на основі поєднання факторів виробництва застосування витратного чіткого і підходу саме спрацювання може забезпечити підприємство подальшу легітимність. Доведено, що прибутковість є похідним поняттям від величини прибутку. Та переважно базується на визначенні показників рентабельності, ефективності, платоспроможності та стійкості. Здійснено аналіз сучасних умов ринкової економіки та інтеграційних процесів. Обґрунтовано, що можливості досягнення вищого рівня продуктовості визначаються взаємозв'язковими шляхом згортання етапів життєвого циклу розвитку та стадіями зародження, встановлення і максимізації продукції. Охарактеризовано умови продуктовості та сформовано ряд методичних ризиків рішень щодо її формування і підвищення, які ґрунтуються на регулюванні окремих видів витрат, збільшення обсягу продуктивності, залучення фінансових коштів та взаємодії факторів тривожності стадії виробничого процесу. Доведено, що із розвитком зовнішньоторговельних відносин загальноприйняті підходи до встановлення сучасних теорій управління продуктовості зазнають суттєві зміни. Беруться і початок від принципів історичної теорії прибутку, доповнюються підходами теорії управління та поєднуються у механізмах менеджменту, активізації центрів відповідальності, функціонування внутрішньої інформаційної бази і розробці стратегії розвитку. Виділено значення системного, процесного, універсального, результатного виробництва. Досліджено сучасні аспекти трактування змісту поняття управління продуктовості та системи управління продуктовості, що зможе сформувати їх авторське визначення. Обґрунтовано, що управління продуктовості часів розуміти як комплекс якісних ефективних управлінських рішень організаційного та економічного характеру, які реалізуються у процесі виробництва та збуту, впливають на досягнення позитивних фінансових результатів, зростання ринкової вартості та налагодження зв'язків із зовнішнім середовищем. Встановлено, що сутність функціонування системи управління продуктовістю як економічної категорії представлена значною кількістю взаємозалежних процесів, які запускаються на основі управлінських рішень, що базуються на аналізі економічних показників та оцінці можливостей ресурсів генерувати потрібну величину прибутку. Доведено, що прибутковість підприємства досліджується в контексті багатьох економічних понять, які визначають його діяльність і мають бути поєднані одним механізмом. Обґрунтовано, що за сучасних умов відкритої економіки найбільш практичною стороною формування підвищення податковості підприємств є їх експортна спрямованість, що на шляху до інтенсивного економічного зростання вимагає розробки конкретної стратегії розвитку. Запропоновано, що в основі компонування складових і елементів механізму управління податковістю слід виокремити взаємозлучність послідовних управлінських рішень, які посилюються теоретико-методологічним базисом запускається за допомогою керуючої і результативної підсистеми експортної стратегії розвитку та реалізується на рівні відповідних блоків управління. Запропоновано, що концептуальні положення побудови моделі відповідного механізму за умови глобалізації повинні покладатись на теоретичні та правові складові. Теоретично обґрунтовують мету, завдання, цілі, принципи
та підходи моделі прикладні розробку українських рішень. У другому розділі дисертації досліджено методологічні засади формування та оцінки прибутковості підприємств в умовах активізації експортної спрямованості. Доведено, що прибутковість експортоорієнтованого підприємства є багатогранним поняттям, яке вимагає систематизації моделей і методів для її оцінки, оскільки акумулюється з різних джерел отримання прибутку. Акцентуємо увагу на важливості абсолютних, відносних та граничних показників прибутковості, які розмежовуються статистично та стратегічно орієнтованими науково-практичними методами оцінки. На авторське бачення аналіз абсолютних і відносних показників слід згрупувати у розрізі загальної суми прибутку та вкладних витрат, використання виробничих фінансових ресурсів, інвестиційної активності, збуту. А граничні – із використанням диференційованих науково-практичних методів та моделей, які відображають динаміку прибутку відповідно до зміни величини одного з його елементів. Здійснено аналіз методів економічної теорії та менеджменту та представлено загальну схему методичного інструментарію для планування експортної спрямованості підприємств. Встановлено, що на практиці принципи виробних методів дозволяють прийняти обґрунтовані українські рішення з використанням графіків, публічних порівнянь, розробки проєктів у загальній систематизації, доведення гіпотез та складання плану дій для формування конкретних переваг, виявлення пріоритетних ринків збуту та розуміння шляхів вирішення проблемних питань в експортному виробництві. Систематизовано критеріальні вимоги до активізації експортної спрямованості та формування структури прибутковості підприємств. Запропоновано критерії вирівнюваного та стабільного результатного розвитку, які відповідно до діяльності рамки зони вільної торгівлі, а також підтримки Міністерства економіки, розвитку і торгівлі сфери СЕД, слід представити як економічні, законодавчі та інституційні групи критерії, що відправлені на стимулювання маркетингу, ресурсного, інноваційного і функціонального блоків управління прибутковості. У третьому розділі дисертаційної роботи здійснено оцінку стану прибутковості промислових підприємств та проведено аналіз критеріїв їх експортних можливостей. Згідно аналізу базових тенденцій, впродовж 2015-2019 років виділено дві основні тенденції формування прибутковості машинобудівних підприємств. Перше, разом із активізацією інтеграційних процесів підприємств та галузі здебільшого дають перевагу виробництву тієї продукції, яка здатна посилити їх співпрацю із закордонними партнерами. Друга, упродовж періоду господарська діяльність і процеси виробництва потребують більшого залучення коштів до їх організації, купівлі ресурсів та реалізації, оскільки темпи зростання індексів фізичного обсягу ВВП становить 140,41, тоді як індекс витрати ВВП 77,83. Проаналізовано абсолютні відносні і граничні показники виробництва окремих підприємств Хмельницької області, фабрики, ПАД «Золотем», ПАД «Передна прес», ПАД «Красивістик машинобудівний завод», ПАД «Хмельницький кість «Сільмаш». За результатами аналізу абсолютних показників визначено, що впродовж періоду їх динаміки досить різновічною та пояснюється низькою величиною витоку реалізації, нестабільною результативністю віддачі виробничих ресурсів та збутковістю вкладів інвестиційних діяльності. Згідно аналізу відносних показників, визначено, що впродовж дослідженого періоду їх значення переваги не схема. Це свідчить про те, що не дивлячись на відсутність ментальності окремих видів витрат, загальні показники їх вкупності є виділені. Встановлено, що підприємства акцентують увагу на збалансуванні витрат на основі економії на масштабах, прибутковість активів варіюється в залежності від величини частки фінансового результату до оподаткування по їх сумі, вигідність продаж за знайомливою дезумації ринкової рівноваги, рентабельність акціонерного капіталу не фіксує прибуткової віддачі на порозуміння ними. Результати аналізу граничних показників показують, що для жодної зоналізованих суб'єкт не досягається умова мінімізації витрат виробництва, модернізації і покупці. Оскільки показники граничних доходів не можуть зрівноважитись із значенням граничних витрат, і лише для Адкосильський машинобудівний завод та ПАП «Приймопрес» характеризується позитивним темпом зростання. Здійснено оцінку експортних можливостей машинобудівних підприємств у розрізі аналізованого періоду та визначено, що поряд із відділенням сервісу торгового балансу найбільш суттєвими проблемами на рівні галузі залишається конкуренція, сировинна залежність від іноземного імпорту, нестабільність валютних курсів, інституційні перетворення в рамках переходу виробництва на міжнародні стандарти, переорієнтація вітчизняного експорту на користь транзитних послуг імпорту ресурсів. Здійснено аналіз динаміки експорту досліджених
підприємств. Визначено, що найбільшу частку експорту загальної структури реалізація продукції демонструє ПАК «Рибнапрес» та ПАК «Укрпілітроапарат». Побудовано кривий зміни величини чистого доходу від реалізації по відношенню до обсягів експортної діяльності та визначено коефіцієнти еластичності пропозиції за доходом. Обґрунтовано, що лише для ПАК «Рибнапрес» зафіксовано можливості розміщення пропонування, тоді як для інших підприємств більш обмежені, які стосуються обсягів виробництва і коригування цін на готову продукцію. Відповідно до результатів проведеного аналізу, у загальну структуру умов формування промисловості вітчизняних та спорядкованих підприємств машинобудівної галузі, обґрунтовано, що поряд із впливом інтеграційних процесів для промислового виробника ключовим залишається внутрішнє середовище та його адаптаційні можливості до змін зовнішніх ефектів. Здійснено експертну оцінку експортних можливостей досліджених підприємств. Обґрунтовано критерії та доповну бальну систему. Визначено, що окремі підприємства демонструють стабільні позиції до здійснення експортної діяльності на рівні маркетингової, інноваційної та фінансово-інвестиційної складови. Це є ПАК «Золотем», ПАК «Рибнапрес». Інші підприємства на рівні виробничої складови. ПАК «Кам'янець-Подільський-Марш», ПАК «Красивський машинобудівний завод» і лише ПАК «Укрпілітроапарат» фіксує високі позиції у розрізі усіх складових. Для виявлення проблем структурно-динамічного аналізу показників прибутковості експорт-орієнтованих підприємств розраховано інтегральні показники та визначено лінії інтенсифікації. Зафіксовано, що стабільним та розвиваючим лінії інтенсифікації характеризуються показники прибутковості ПАК «Укрпілітроапарат» та ПАК «Золотем». Встановлено, що найбільш гальмівними зонами діяльності машинобудівних підприємств є збалансування витрат, раціональне завантаження виробничих та фінансових ресурсів, підвищення рентабельності продажу, залучення іноземних інвестицій. Доведено, що подальше вирішення зазначених проблем необхідно покласти на підбір і застосування належних інструментів економічної діагностики, які здатні забезпечити ступеневе бачення результативних змін для досягнення плану величини продукту підвищення продуктовості. У четвертому розділі роботи досліджено вплив факторів на управління підвищення продуктовості промислових підприємств та здійснено вибір показників експорт-орієнтованості. Встановлено авторський підхід до розуміння сутності економічних критерій для виявлення причинно-наслідкових зв'язків підвищення продуктовості машинобудівних підприємств, які відрізняються обґрунтуванням поняття економічності в контексті умов ринкової економіки, класифікаційним поділом, етапністю оцінки та формування інституційного, господарського і виробничого рівня впливу зі сторони інтегрованості двох систем управління – організаційно-економічного механізму і системи продуктовості. За допомогою технології методу аналізу ієрархії та програми комп'ютерного комплексу системи прийняття рішень визначено вплив зовнішніх факторів і встановлено орієнтовну стратегію підвищення продуктовості, яка покладається на збалансування витрат та пошук внутрішніх резервів. Найбільш суттєвий вплив на формування продуктовості досліджених виробників становлять такі фактори зовнішніх, як наявність конкурентних переваг 45,6% впливу, доступ до ресурсів і сировини 18% впливу, рівень інфляції плюсові різниці 17% впливу. Найбільш пріоритетною стратегією підвищення продуктовості визначено збалансування втрат та пошук внутрішніх резервів його забезпечення. З метою визначення впливу внутрішніх факторів для кожного із аналізованих підприємств побудовано багатофакторну регресивну модель. Встановлено, що для окремих підприємств, визначених на майбутніх періодах, може стати величина собівартості реалізованої продукції, оскільки зміна неодноразового фактора для ПАК «Укрпілітроапарат» становить 0,88, ПАК «Рибнапрес» 1,21, а «Красивський машинобудівний завод» 1,03 та ПАК «Кам'янець-Подільський-Марш» 1,39. У випадку ПАК «Золотем» найбільш впливовим фактором на підвищення продуктовості у майбутніх періодах може стати обсяг експорту. На основі регресійної статистики багатофакторної моделі визначено потенційні максимальні і мінімальні значення впливу факторів на максимальну і мінімальну можливу зміну чистого коду реалізації продукції майбутніх періодів досліджених підприємств. З метою пошуку внутрішніх резервів формування підвищення продуктовості на основі результатів аналізу структури показників продуктовості здійснено вибір показників експорт-орієнтованості, які базуються на визначенні активної тенденції їх темпів зростання, та запропоновано окрему групу індексів експортного потенціалу, що взаємозгоджується за допомогою таких економічних категорій, як дохід від реалізації продукції, валовий прибуток, прибуток
до допомоги, надходження лібералізації, відкриття собівартості реалізованої продукції, покриття операційних матеріалів та витрат на оплату праці. У п'ятому році дисертаційної роботи розроблено механізм експорт-орієнтованого управління у підвищенні продуктовості промислових підприємств. Охарактеризовано регіональні проблеми розвитку ЗЕД та систематизовано інструменти макроекономічного регулювання. Запропоновано структурну логічну модель механізму експорт-орієнтованого управління у підвищенні продуктовості промислових підприємств, яка відрізняється побудовою взаємозв'язків у розрізі її забезпечуючих, виконавчих та функціональних елементів. Обґрунтовано, що такі компоненти, як принципи завдання, теорії, підходи, методи, інструменти, важливі впливу, територіальні вимоги та фактори сприяють розробці структурних складових експортної стратегії розвитку, які через автоматизовану систему моніторингу показників продуктовості активізують етапи прийняття експорторієнтованої стратегії. Запропоновано структуру експорторієнтованої стратегії розвитку механізми управління продуктової діяльності підприємства, яка відрізняється тим, що в її основі має бути покладено логічно продуманий експортний план, в якому представлено покроковий алгоритм виходу суб'єкту господарювання на сонячний ринок. Автором деталізовано складові елементи, завдання та інформативну наповненість експортного плану у розрізі загальної витратної виробничої перспективної частини. Побудовано автоматизовану систему моніторингу та контролю показників прибутковості промислових підприємств, яка відрізняється інтегруванням інформаційної бази даних про виробничий процес на експорт у структуру управління прибутковості. В автоматизованій системі моніторингу запропоновано модельне накопичення інформації, сформовано перелік зовнішніх внутрішніх джерел інформаційних потоків та вказано процеси, на які вони спрямовуються. Виокремлено виконавців оцінки даних, групи показників та складові результатів моніторингу та контролю, які дозволяють визначити квартальний вклад результатів проведених робіт у прибутковості, сформувати подальші експорт-орієнтовні рішення, розробити нові стратегії зміцнення конкурентних позицій на закордонних ринках і у підсумку посилити механізм експорт-орієнтовного управління у підвищенні прибутковості. Таким чином, вперше, розроблено структурно-логічну модель механізму експорторієнтованого управління у підвищенні прибутковості підприємств із виокремленням принципів, завдань, підходів, методів, критеріїв та організаційно-функціональних інструментів, які акцентують увагу на утворенні взаємозв'язку аналітичної факторної оцінки та проєктивізації автоматизованої системи моніторингу, дозволяють виділити найбільш суттєві складові процеси підвищення прибутковості. Сформовано науково-практичні основи побудови експорторієнтованої стратегії розвитку в управлінні прибуткової діяльності підприємства, яка дозволяє виокремити етапи залучення авансових обсягів оборотних коштів для зростання прибутковості та на основі деталізації загальної витратної виробничої перспективної частини експортного плану сформувати характер вихідної інформації для прийняття і реалізації стратегічних підприємських рішень. Побудовано автоматизовану систему моніторингу та контролю показників прибутковості, яка на основі структури утворюючих підсистем дозволяє розширити повноваження і функції моніторингового відділу взаємодіяти із іншими підрозділами щодо накопичення інформації для моніторингу результатів виробництва, здійснення контролю над його процесами та подальшого прийняття експорторієнтованих рішень у напрямі підвищення прибутковості. Удосконалено науково-методичний підхід до визначення та розкриття сутності базових елементів управління прибутковості, які, на відміну від існуючих, базуються на виділенні значення проведення методологічного базису взаємоузгодженості українських рішень на рівні керуючої результативних підсистем експортної стратегії розвитку та спрямовані на активізацію відповідних блоків управління. Удосконало концептуальні положення моделі підвищення прибутковості підприємств, умови глобалізації, які, на відміну від існуючих, визначають мету, завдання, цілі, принципи і підходи до компонування складових і прикладних структур. Науково-методичний підхід до формування оцінки прибутковості та планування експортної спрямованості підприємств, який на відміну від існуючих дозволить здійснити систематизацію моделі прибутковості з використанням статистичних і стратегічно орієнтованих, а також диференційованих науково-практичних методів, що ґрунтуються на аналізі абсолютних відносних економічних показників, систематизувати методичний інструментарій у плануванні експортної спрямованості щодо змоги виокремити показники для прийняття українських рішень, систему критеріальних вимог експортної спрямованості, що на відміну від існуючих дозволила зробувати критерії стабільного вирівнюваного розвитку формування структури прибутковості,
науково-методичний підхід до оцінки стану прибутковості та експертних можливостей, які на відміну від існуючих до змог встановити позитивні і негативні сторони діяльності підприємства, провести експертну оцінку та визначити рівень експерт-проєктованого розвитку, виокремити позиції класифікації та сформувати загальне бачення схеми установлення слабких і сильних сторін в оцінці прибутковості експерт-проєктованих об'єктів. Науковий підхід до систематизації економічних критеріїв управління підвищення прибутковості експерт-проєктованих об'єктів, що на відміну від існуючих підходів дозволив встановити елементи оцінки, скомпонувати структуру рівні формування та обґрунтувати суб'єктивну взаємодію у розрізі відносин, які складаються між керівником та іншими організаціями з приводу економічних очікувань прибутковості. Науково-методологічний підхід до здійснення оцінки та визначення впливу факторів на формування прибутковості, які на відміну існуючих дозволив конкретизувати значення і позиції впливозорочних факторів у розрізі стратегії балансування втрат, залучення фінансових коштів іноземного інвестора, диференціації виробництва та виходу нові ринки збуту. А також визначити вплив внутрішніх факторів, обґрунтувати причинно-наслідкові зв'язки та встановити максимально можливі межі для зростання прибутковості в майбутній період. Наголи подальший розвиток сутнісно змістовне трактування процесів встановлення сучасних теорій управління прибутковості в суспільстві з умовою економіки та науково-методичні підходи до виборів показників експорт-орієнтованості в системі моніторингу підвищення прибутковості підприємства. Доповідь закінчено. Дякую за увагу. Дякуємо. Які будуть запитання до здобувача? Будь ласка, доктор економічних наук, професор Хрущ Ніна Анатоліївна. Дякую за запитання, Ніна Анатоліївна. Метою дисертаційної роботи було розроблення теоретико-методологічних та науково-практичних рекомендацій щодо розробки механізму експорт-орієнтованого управління підвищення прибутковості, на основі якого побудовано відповідну модель і відповідну структурологічну схему. Також було розроблено структуру експорт-орієнтованої стратегії розвитку і побудовано автоматизовану систему моніторингу показників, які посилюють механізм і його модель. Ставлення показників, які були отримані за розрахунками інтегрального показника, відповідні табличні порівняння, формували відповідно порівняння, систематизації, узагальнення їх відповідно до визначених рівнів. Таким чином були сформовані знову ж таки рівні інтенсифікації і їх подано на відповідні стаж. Чи ви не думаєте, що вам знати, чи буде інтегральний процес?
був застосований метод квадратичних рівнянь. Дякуємо. Задоволені, Ніна Олегівна? Дякую за запитання. Дякую. Слово для запитання надається доктору економічних наук, професору Рудніченко Євгенію Миколаївичу. Будь ласка, Євгенію Миколаївичу. Андрій Вікторович, ви в своїй роботі багато уваги приділяєте саме експортоорієнтованому управлінню. Поясніть, будь ласка, яким чином елементи такого управління будуть сприяти максимізації прибутку підприємств? Дякую за запитання. На сьогодні дуже є важливим критерієм для виходу взагалі клієнта на зовнішній ринок те, що Європейський Союз і зона вільної торгівлі надали такі можливості. Тому, відповідно, дуже багато конкуренції створюється на внутрішньому ринку і підприємства змушені шукати вихід свого розвитку і отримання високих прибутків з орієнтацією на зовнішній ринок. Таким чином, знову ж таки, більша вивішка візуалізації формується від закордонних продаж, знову ж таки, набуває підприємство досвіду, доступ до технологій. І таким чином саме вихід на зовнішній ринок сигналізує про те, що в сучасних конкурентних умовах та взаємозалежності міжнародного партнерства це є стратегічно важливим елементом для розвитку сучасного підприємства. Дякую, задоволення. Задоволення, дякую. Будь ласка, хоче задати запитання Семикіна Марина Валентинівна, доктор економічних наук, професор. Будь ласка, Марина Валентинівна. Дякую за запитання. Так, ми розробили структурно-логічну модель механізму і саме стратегія входу в структуру механізму, оскільки також була розроблена структура експорт-орієнтованої стратегії на основі експортного плану, визначення знову таки загальної, витратної, перспективної виробничої частини, де деталізовано планові показники, заходи, які мають бути відповідно також реалізовані подальшим на рівні моделі механізму. І для подальшого планування, знову ж таки, моніторингу аналогічно ці процеси мають бути взаємопов'язані. Тому так, експорієнтована стратегія є частинкою посилення, знову ж таки, визначення пріоритетів окремих механізмів. Дякуємо. Задоволені відповіді, Марія Валентинівна? Дякую. Будь ласка, слово для запитання надається доктору економічних наук, професору Михайлу Даниловичу Ведєрнікову. Михайло Данилович, ми вас не чуємо. Це виробництво фінансується на наших вітчизняних підприємствах.
і ці проекти є спільними для того, щоб вони були реалізовані і в подальшому зроблені за кордон і частково на наш внутрішній ринок. Проте ці підприємства їх є небагато, і відповідно їх не можна стати, що вони є всі. Тому що далеко не кожному вдається розробити такий успішний проєкт, отримати фінансування, зацікавити знову-таки закордонних технологів, які приїжджають, надають рекомендації, досвіди на наші внутрішні ринки і на підприємства. Тому, відповідно, для майбутньої знову-таки співпраці і досягнення саме вищої якості у виробництві продукції машинобудівних підприємств потрібно безпосередньо співпрацювати виробник з виробником. Ну і використовувати знову ж таки регіональні і макроекономічні інструменти фінансування, які будуть захищати нашого внутрішнього національного товаровиробника. Ну, я маю на увазі прораховувати. Так, ми враховували, що мають бути вивчені вимоги. І відповідно ці вимоги мають бути враховані в самих відповідно вимоги до якості, які вказані в міжнародних стандартах. А які підприємства в Україні? Перепрошую, погано чути. Які підприємства займаються сертифікацією? Наразі цим займається знову ж таки на рівні макроекономічного регулювання. Ці питання постійно змінюються і постійно, як би сказати, визначаються різні структурні підрозділи, які цим займаються. І, відповідно, законодавство змінюється, і під законодавство розробляється, знову ж таки, і надаються повноваження для різних інституцій. Також допомагає сертифікувати на деякі консультації торгово-промислова палата. І за останніми вказівками, знову ж таки, для підприємств запропоновано, щоб вони самі, знову ж таки, досліджували продукцію, подавали в лабораторію, визначали якісні параметри і, знову ж таки, за допомогою, знову ж таки, макроекономічних інструментів, торгово-промислової палати і незалежних експертів проводили цю сертифікацію. Тобто це законодавство ще в стадії встановлення. Ну, тут питання саме на джерелом фінансування, дякую за питання. Може, на нашу думку, може бути те, що саме держава сама має бути зацікавлена в тому, щоб продукція була сертифікована, адже ми представляємо її на закордонному ринку. І тому це відповідно є знаком якості. Джерелом фінансування може бути знову ж таки власні кошти. Деякі підприємства, якщо вони мають розгалужену мережу поставок, вони мають широкий ринок збуту, вони в змозі профінансувати знову ж таки перевірку і сертифікацію з власних джерел, а ті, які підприємства не можуть, вони звертаються знову ж таки до цілих фондів, шукають інвесторів і відповідно таким чином проводяться процеси. Вони співпрацюють із закордонними технологами по відповідно питанням. Я думаю, на увазі, це питання не так. Так, кожен підприємство шукає фінанси, де можна залучити з зовнішніх джерел. Вони шукають фінанси, але ж не кожному це вдається, тому що наразі це є складним питанням для будь-яких суб'єктів господарювання. Дякую за запитання. Дякую. Будь ласка, слово для запитання надається доктору економічних наук, професору Чорній Людмилі Олександрівні. Дякую.
імплементованими, вони постачають продукцію переважно в європейські країни, проте, знову ж таки, вони співпрацюють із країнами СНД. І, відповідно, якщо говорити про ринки, на які мають бути зорієнтовані підприємства, галузі, підприємства промислові, в подальшому, перш за все, це ті ринки, які дозволять реалізувати повністю їхній потенціал, оскільки наше виробництво не може відповідати повністю тим якісним вимогам і, відповідно, мати велику кількість фінансування для виробництва. Тому наше бачення, на нашу думку, потрібно зорієнтуватися на більш простіших ринках, де можливо реалізувати свій втратний потенціал, щоб отримати більший прибуток, і, відповідно, набути досвід, певний закордонний досвід, також отримати доступ технологій для подальших більш розширених сучасніших технологій і для більш широких і більш прибуткових ринків. Це також є, знову ж таки, Європейський Союз, а наші підприємці зацікавлені в постачанні виробництві продукції на європейські ринки. Дякуємо. Слово для запитання надається доктору економічних наук професору Бабій Ірині Віталіївні. Будь ласка, Ірина Віталіївна. Дякую за питання, Віталіївна. Так, ця модель побудована і розроблена для діяльності машинобудівних підприємств, оскільки були здійснені дослідження, були здійснені висновки, відповідно виконані окремі елементи. Проте тут є багато загальних комплексних елементів, які стосуються управління, аналізу і відповідно рекомендації щодо розуміння потенціалу виробництва. Тому, якщо підприємства можуть, наприклад, вони можуть використати ці універсальні підходи і адаптувати, знову ж таки, до своєї діяльності, так, ця структурно-логічна модель є доцільною до використання. Так, дякую. Дякую за запитання. У роботі було виділено роль, охарактеризовано роль моніторного відділу, який є важливим для запуску автоматизованої системи моніторного показників прибутковості. Ну і відповідно, знову ж таки, моніторний відділ, тобто як окремий структурний підрозділ, має забезпечувати організацію послуг, допомагати аналізувати дані. І, відповідно, в цих даних має бути перелік вимог, які потрібні для виробництва, для того, щоб розуміти, яка продукція, за якими вимогами має вироблятися, і проаналізувати ситуацію, яка дійсна і фактична на підприємстві щодо можливості виробництва. Ну і, відповідно, різні підрозділи підприємства мають подавати дані, які, відповідно, перелік даних деталізованих в роботі, аналогічно, яка це має бути інформація, що ця інформація має містити, і які методи, знову ж таки, для аналізу має бути застосовані. Тут внутрішніх і зовнішніх джерел багато інформації, також яка є і внутрішньою, і яка акумулюється із джерел внутрішньої діяльності підприємства, і яку потрібно, знову ж таки, віднайти, дослідити і згрупувати те, що ми намагалися зробити в роботі, і представили. І ця інформація стосується директив Європейського Союзу, переліку відповідних документів для експорту, знову ж таки, окремі положення митного тарифного регулювання, таке все подібне. Тобто в роботі більш розширений даний цей, як би сказати, сегмент зовнішніх внутрішніх джерел.
Дякую. Дякуємо. Слово для запитання надається доктору економічних наук, професору Лучик Світлані Мамехівні. Будь ласка. Дякую за запитання. Тоді, якщо говорити про те, що прибутковість це назвемо це комплексне багатогранне поняття, і відповідно, яке ми досліджуємо через питання експлуатованого вугілля, яке також є багатогранним поняттям і потребує вивчення багатьох різних питань, поняття різних показників. Функціональними сферами діяльності любого підприємства мають бути перш за все ті, які не прив'язуються до конкретної діяльності, а пов'язані з тим, що потрібно спочатку дослідити ринок, з'ясувати вимоги, оцінити свій потенціал, оцінити свої можливості, знову ж таки спланувати, зробити прогноз, здійснити контроль, моніторинг, розробити знову ж таки управлінські рішення. Ну і на кожному етапі вертатись до провірки, чи ми не досягаємо планових показаних підприємств. Має бути закумульована робота різних відділів, особливо тих відділів, які керівники підрозділів, які подають певні пропозиції до планування. І має бути знову ж таки авторизований економічний потенціал, маркетинговий потенціал в повній мірі, має бути виробничий потенціал досліджений, фінансовий потенціал, тобто ось таким чином. Ну, стосовно підприємства ПАТ «Кам'янський ліс Сіпмаш», можна сказати, що знову ж таки це підприємство працює на внутрішньому ринку, де багато є конкурентів, які знову ж таки можуть обмежувати його діяльність. І далеко не кожному підприємству вдається знову ж таки реалізувати всі свої можливості. А вже ж вони стараються знову ж таки виважено підходити до планування витрат, шукати фінансові можливості, профінансувати виробництво продукції, але ж знову ж таки конкурентне середовище дає про себе знати і формує свої умови. Тобто багато є конкурентів, які привозять свою продукцію за кордон і пропонують. І тим паче внутрішніх конкурентів, які також виробляють подібну продукцію. Дякую. Слово для запитання надається доктору економічних наук, професору Стадник Валентині Васильівні. Будь ласка, Валентина Васильівна, ваше запитання. Виходу підприємства на зовнішній ринок, особливо тоді, коли потрібно спланувати велику кількість різних обставин, врахувати ризики, витрати, ми досліджували, наскільки це буде вартісно вигідно. Конкретно, які підприємства, які сторони конкурентних продуктів вирішили, наприклад, Україна.
конкурент, аналіз конкурентної спроможності в роботі ми не робили, оскільки ми аналізували, знову ж таки, експорт-орієнтовані управління. Але ж поряд з тим у роботі наведено, знову ж таки, вартісні аспекти виходу підприємства на зовнішній ринок. Вони вас сильно вас не чули. Вони вас сильно вас не чули. Перепрошую, одну секунду. Так,
Дякую за питання. Ні, це якщо в структурі більше 50% витрат для підприємств, це не є досить добре. Це картина, яка говорить про невигідні позиції. Thank you.
Дякую за запитання. Оскільки... Дякую за запитання. Ця автоматизована система e-торгу базується, знову ж таки, на створенні внутрішньої системи відповідних відділів. Тому, відповідно, всі операції, які проходять на підприємстві, вся інформація має потрапляти в збір даних, в таку інформаційну базу. Тому з однієї сторони вона не може. Тому що ці дані оприлюднюються на підприємстві для покращення гнучкості і для полегшення виробничих процесів. І бачення, як наразі, на якому етапі зараз виробничі процеси протікають. І відповідно, знову ж таки, щоб керівники підрозділів могли взяти інформацію для аналізу і висновки. Використовували комп'ютерне програмне забезпечення, система підтримки, комп'ютерна система підтримки та прийняття рішень, яка знову ж таки за допомогою параметрів, які вносить знову ж таки користувач, формує модель ієрархії, за допомогою якої буде здійснена оцінка. Таким чином, в принципі. На наш рівні. Наша ієрархія має три, там є декілька рівнів. Фактори, підфактори, там групи є також. Три. В основному це є три рівні. Дякую. Задоволені, Іван Семенович? Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто ще хоче задати запитання? Є бажаючі? Будь ласка, доктор економічних наук, професор Тельнов Анатолій Сергійович, ваше запитання. Дякую за питання. Це є слайд 28 і, відповідно, там, де кадровий потенціал. Це є один з елементів для, знову ж таки, формування певного процесу, який також є одним з важливих для формування продуктовості. Графіки праці на кожному підприємстві можуть бути, знову ж таки, нормовані і в залежності від виробництва, надбавки, премії і від обсягів виробництва також враховані. Тому це важливим є питанням, чому? Тому що відповідно для формування загальної картини і бачення, яка має бути ціла витратна складова на весь процес виробництва і подальше передбачення. Це я розумію. Як вас запитав, як вам контролюєте ці питання? За допомогою наскільки часто робиться? Дякую за питання. Залежності від обсягів виробництва? Відповідно, залежності від обсягів виробництва. Якщо підприємство працює, є конкретний виробничий план, є конкретні норми, і ці норми мають бути виконані. Відповідний обсяг робіт, який має бути оплачений для відповідних фахівців. І фахівці мають свою кваліфікацію за певними відповідними ставками. І це питання індивідуальне для кожного підприємства. Дякую за запитання. Дякую за питання. Конечно, продуктивність праці показує, наскільки, знову ж таки, може змінитися загальний результат в результаті вкладу однієї додаткової одиниці праці. Тобто, наскільки потрібно залучити більше працівників
як це вплине на подальший, знову ж таки, вартісний аспект і прибуткові. Це пов'язано із економічним прибутком, так? Так. Дякую. Якщо більше немає бажаючих, тоді я задам запитання. Андрій Вікторович, обґрунтуйте, будь ласка, ключові моменти, на яких необхідно сучасним виробникам зупинятись, звертати увагу під час організації виробничих процесів для того, щоб, от ви сьогодні багато говорили про результативність, для того, щоб підвищувати прибутковість експортоорієнтованої діяльності. Будь ласка. Дякую за питання. Це є важливим запитанням для кожного виробника, тому що, знову ж таки, коли підприємство виходить на зовнішній ринок, воно стикається з великою кількістю таких одночасно взаємозалежних і протирічних питань. Перш за все, основне завдання – це врахувати ризики. Ризики при виході на зовнішній ринок. Ці ризики починають досліджуватись і враховуватись на етапі підписання зовнішньоекономічних контрактів, враховуватись умови, і вони передбачені, перш за все, юридичні ризики, і, знову ж таки, друге – це передбачено з вартісним аспектом. Тому що, знову ж таки, є багато умов, які мають бути взаємозгоджені між двома контрагентами різних країн. Розроблені плани виробництва, відповідний розрахунок питань здійснений прогноз і підібрана велика кількість відповідних ресурсів, які також вартують, які також плануються і запускаються у виробничий процес. Ось це зрозуміло. Зрозуміло, достатньо. Я задоволена відповіддю. Дякую. Не виникло більше запитання? Ні. Тоді слово надається науковому консультанту, доктору економічних наук, професору Нижнику Віктору Михайловичу. Будь ласка, Віктор Михайлович, для характеристики роботи здобувача і його основних положень. Шановні колеги, я звичайно наукового консультанта на даному відомому. Більше, ніж у п'ятшоти, але я хотіла вам просто сказати,
Дякуємо. Будь ласка, Андрій Вікторович, відповідайте на зауваження. Дякую. Насамперед хочу подякувати усім шановним докторам, хто надіслав відгуки на ректорат дисертації. Стосовно висловлених основних зауважень, побажань для недоліків, можемо надати такі пояснення. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Варгуна Володимира Антоновича, ми частково погоджуємося із зауваженням, проте зазначаємо, що складові запропонованого експортного плану підприємства більш детально розкрито у роботі під пункт 2.5 таблиці 5.2. Підпункт 5.2 таблиці 5.2. Стосовно другого зауваження, слід наголосити, що в авторефераті повно лише оглядову характеристику структури автоматизованої системи моніторингу показників прибутковості, а взаємозалежність і елементів представлених у підпункті 5.3 дисертації, рисунки 5.10, 5.12 та 30.5.4 та 6. Відповідаючи на перше зауваження віктора економічних наук професора Кузьміна Олега Євгеновича, то ми погоджуємося із ним та врахуємо його у наших подальших наукових дослідженнях. Щодо другого зауваження, ми частково погоджуємося з ним, проте підкреслимо, що природа зворотних зв'язків було зазначено у роботі про обґрунтування функціональної сутності побутової структури нейрологічної моделі механізму та автоматизованої системи моніторингу показників. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Михайлової Любові Іванівни, ми з ним частково погоджуємось, проте зазначимо, що на рівні ідентифікації показників прибутковості досліджених підприємств, їх сутність та алгоритм визначення було представлено у дисертації на сторінці 292 таблиця 3.20. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Черев Алла Васильівна, ми частково погоджуємося з ним, проте виділено, що науково-методичний підхід до визначення активної і послабленої тенденції показників прибутковості було представлено у підпункті 4.3 на основі елементів моніторингу детально розкрито у таблиці 4.17 дисертаційної роботи. Стосовно другого зауваження, зазначимо, що з метою функціонування автоматизованої системи моніторингу показників доцільно було розробити відповідне програмне забезпечення та збор даних, що вимагає залучення відповідних IT-фахівців. Сутність співпраці з такими фахівцями наведена у роботі пункт 5.3, сторінка 454-455. Щодо зауважень доктора економічних наук професора Павлоківської Ольги Іванівни, ми повністю з ними погоджуємося та доповнюємо їх у наших подальших наукових дослідженнях. Речі на зауваження доктора економічних наук професора Тарасу Галини Миколаївни зазначено, що запропонована структурно-логічна модель механізму експорт-орієнтованого управління у вищій прибутковості побудована на основі досліджень та висновків, які були представлені у дисертації на прикладі машинобійних підприємств. Якщо наведені підходи можуть бути адаптовані та пропустимими для промислових підприємств інших галузей, вони мають місце до застосування. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Цвілу Інни Анатоліївни, зазначено, що значна частина аналітичних розрахунків входила в об'ємні з обсягами таблиці. Проте індивідуалізований аналіз представлений у дисертації у третьому році.
Стосовно другого зауваження, ми повністю погоджуємось та готуємо його до наших подальших наукових досліджень. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Ястремської Олени Миколаївни, ми частково погоджуємося з ним, проте зазначаємо, що концептуальні положення побудови моделі механізму експорт-орієнтованого управління у підвищенні прибутковості були наведені у першому розділі дисертації. Пункт 1.4, таблиця 1.9, рисунок 1.17. Стосовно другого зауваження, ми також частково погоджуємося з ним, але відмітимо, що функції моніторингового відділу охарактеризовані та представлені у взаємозв'язку із іншими структурними підрозділами на сторінці 457, 458 та таблиці 5.4 дисертації. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук доцента Захарченко Наталії Вячеславівни, просив із ним погодитись і врахувати наші подальші наукові дослідження. Стосовно другого зауваження, ми частково погоджуємося з ним, проте зазначаємо, що логічно послідовний проводу інформаційних потоків автоматизованої системи моніторингу та контролю показників прибутковості зображено на рисунку 5.12 дисертаційної роботи, де виділено елементи її вимог і запитів та вихідних даних. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Волинської Тетяни Євгеніївни, ми частково погоджуємося із зауваженням, проте зазначаємо, що формування критеріїв вирівнюваного та стабільного розвитку було деталізовано в роботі в контексті впливу умов зоною будівлі, технічного регулювання, ринкових інструментів ЄС та інтеграції. Це таблиці 2.11 і 2.13. Стосовно другого зауваження, відмітимо те, що перелік закупованих показників для аналізу продуктовості підприємств був представлений в другому розділі дисертації, таблицях 2.3 і 2.5. Окремі з яких використані при оцінці стану і навики досліджених машинобудівних виробників у таблицях 3.6 і 3.9. Відповідаючи на зауваження доктора економічних наук професора Самойлик Юлії Васильівни, ми частково погоджуємося із зауваженням. Проте зазначаємо, що етапи реалізації експорт-орієнтованої стратегії розвитку були систематизовані у дисертації на основі запропонованого алгоритму її розробки та схеми прийняття і реалізації українських рішень, представлених на рисунку 5.6.5.8. Відповідаючи на перше зауваження доктора економічних наук професора Сазонець Ольги Миколаївни, підкреслюємо, що з метою зосередження більшої уваги на отриманих результатах дослідження в автореферати зазначений алгоритм було подано помилково, а його етапність описана в дисертації на сторінках 342-348. Стосовно другого зауваження, то ми повністю погоджуємось із ним та врахуємо його у наших подальших наукових досліджень. Хорошо, зрозуміло. Добре, зараз. Дякую. Добре, дякую. Будь ласка, слово надається офіційному опоненту, доктору економічних наук, професору Кузнєцовій Інні Олексіївні. Інна Олексіївна, будь ласка. Так, дякую. Перш за все, я хочу подякувати вас за запрошення. Дуже рада, яка добре відома в Україні. І особисто Віктор Михайлович, що ви потрібно підтримати з роботою нашого секретаря Андрія Вікторовича. Буде відгук офіційного опонента нас, а ти ще і побудь. Thank you.
Я
Дякуємо. Слово надає
офіційним опонентом доктору економічних наук, доценту Крамер Ірині Юріївні. Будь ласка, Ірина Юріївна, ваш відгук опонента. Thank you.
Thank you.
здійснення аналізу динаміки та визначення позицій інтенсифікації виконаних додатковості машинних підприємств. Таблиці 6-7. Проведення експертного оцінювання експертних можливостей та ресурсів підприємців 6-20. Таблиця 3-18-3-23. Здійснення багатофакторної оцінки таблиці 4-4-4-15. Ресурсів 4-6-4-11 та безпосередньо прогнозування пропозицій до консультування з розробленого механізму. Ресурсів 5-1-2. Щодо шостого зауваження, шановного офіційного опонента, саме повністю погоджуємося з ним та враховуємо його в наших подальших додаткових дослідженнях. Дякуємо. Чи задоволені відповіддю? Дякую, Марія Мирівна. Будь ласка, надається слово офіційному опоненту, доктору економічних наук, доценту Бережнюку Івану Григоровичу. Будь ласка, Іван Григорович, вам слово. Thank you.
відповідаючи на знаки, що хочуть запитання, Thank you.
Андрій Вікторович. Будь ласка, Андрій Вікторович, відповідь на зауваження шановного опонента. Дозвольте подякувати за позитивний відгук офіційного опонента доктора економічних наук, доцента Бережника Івана Григоровича, та відповісти на зауваження. Щодо першого зауваження шановного офіційного опонента, ми частково погоджуємося з ним. Проте зазначимо, що значну кількість показників, які обґрунтовують мету, завдання, принципи та підходи структурних елементів прикладної підсистеми експортної стратегії розвитку промислового підприємства, було проаналізовано при здійсненні оцінку стану прибутковості та експортних можливостей досліджених шиномонтажних підприємств. Таблиці 3.6, 3.9, 3.5, 3.16 рисунок. Вибору показників експорту орієнтованості цієї таблиці 4.18, 4.19 та деталізації інформаційної неповності загальної, витратної, виробничої та перспективної частини експортного плану. Таблиці 5.2, 5.3. Щодо другого зауваження, зазначив, що застосування методу аналізу ієрархії дало змогу здійснити оцінку зовнішніх факторів у розрізі трьох видів стратегії, окремі аспекти яких враховано при формуванні науково-методичного підходу до вибору показників експорт-орієнтованості. Представлені пропозиції щодо системи індексу експортного потенціалу таблиці 4.18-4.19 та обґрунтовані при представленні вартісних елементів виходу підприємства на зовнішній ринок з метою планування його прибутковості. Це є пункт 5.1. Разом з тим, згідно виявлених проблем та стратегії застосування структурно-економічного аналізу в діагностиці прибутковості експорт-орієнтованих підприємств, сторінка 289-305, рисунок 3.20, постало питання про обґрунтування відповідних причинно-наслідкових зв'язків на рівні внутрішніх факторів. Через те саме побудова багатофакторної регресивної моделі дозволила визначити одночасно вплив незалежних змінних на формування прибутковості досліджених підприємств та спрогнозувати можливі межі її зростання. Таблиці 4.6.4.15. Щодо третього та четвертого зауваження шановного офіційного опонента, то ми повністю погоджуємося із ними та врахуємо їх у наших подальших наукових дослідженнях. Відповідаючи на п'яте зауваження, слід зазначити, що у роботі неодноразово було зроблено висновки про те, що прибутковість є багатогранним поняттям, яке залежить від зміни виробної кількості вагомих параметрів, які формуються на різних етапах життєвого циклу розвитку, відповідають окремим процесам та відображають результат у виразі послідовності стадії виробництва. Виходячи з цього, в розробленні структурологічної моделі механізму найбільш пріоритетним процесом підвищення продуктовості буде той, який на певній стадії виробництва активізує необхідні ресурси. Щодо шостого зауваження, зазначимо, що зміст завдань та напрямок діяльності користувачів вихідної інформації було представлено у таблиці 5.4 та рисунку 5.11. де виділено функції працівників моніторного відділу, елементи їх співпраці із іншими підрозділами підприємства та зображено модель накопичення інформації для здійснення автоматизованого моніторингу даних. Все, у вас так? Добре, дякую. Іван Григорович, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви відповідями? Дякую. Тоді переходимо до обговорення дисертації. Будь ласка, хто хоче виступити? Будь ласка, слово надається доктору економічних наук, професору Ванні Ірині Віталіївні. Прошу писати в чат про свої наміри. Дякую. Thank you.
Дякуємо. Дякуємо. Будь ласка, хто ще хоче виступити? Слово надається доктору економічних наук, професору Савіній Галині Григорівні. Будь ласка, Галина Григорівна. Thank you.
Дякуємо, Олена Григорівна. Будь ласка, слово надається доктору економічних наук професору Курищі Іллі Анатоліївні. Thank you.
Іванна Анатоліївна. Пані Іван. Далі, Олексійович. Слово надається доктору економічних наук, професору Орлову Олегу Олексійовичу. Я задавав вопрос по
Thank you.
Дальше было
удосконалити планову систему приміряння вимог певно важливе значення, дійсно характеризує зрілість здобувача. Щодо дисертації, так, вона дійсно гарно опублікована, гарно оприлюднені здобутки автора. Хочу підкреслити три держбюджетні теми, в яких приймав участь Андрій Вікторович. Все це дійсно позитивно характеризує і авторський внесок, ну і можливість сьогоднішнього захисту. Але я все ж таки зупинюсь на одному зауваженні. Я ставила запитання щодо принциповості, щодо підходів для оцінювання. Я хочу сказати, що багато було питань в цьому контексті, на мою думку, вони могли би знятися, якщо би ви, коли за результатами аналізу структури показників прибутковості пропонували групу індикаторів, дали формування експортного потенціалу, ви характеризували, які можна можливості отримати, як їх далі використати. Мені здається, що в подальших дослідженнях потрібно все ж таки більше уваги звертати на їх нормування, на те, щоб обґрунтовувати рівень і характеризувати, чому саме так чи по-іншому проводяться оцінювання. Тобто обґрунтованість вона би зняла ряд питань. Ну, але це таке, це лише один з фрагментів. В цілому вважаю, робота виконана на належному рівні, відповідає усім вимогам, звичайно, також буду голосувати за. Шановні колеги, чи є ще бажаючі виступити? Немає. Якщо немає більше бажаючих виступити, то передаємо заключне слово здобувачеві. Будь ласка. Перш за все, хочу подякувати за таку титанічну роботу, титанічну проведену роботу впродовж двох років. Віктор Михайлович, нижник, доктор економічних наук, професор, науковому консультанту, за терпіння, за поради, за всі слушні рекомендації,
і побажати також подальших успішних планів у науковій діяльності і здоров'я. Також хочу подякувати всім членам спеціалізованої ради за роботу, за рекомендації, за висновки, за поради, за зауваження, над якими хочеться попрацювати надалі, над якими є бажання попрацювати на подальших наукових наших дослідженнях. Хочу побажати також здоров'я і успіху всіх починань, всіх членів спеціалізованої ради. Дякую вам, буду працювати надалі і враховувати всі побажання і рекомендації, тому що мені надзвичайно цікаво та важливо. Дякую вам. Пропонується лічильна комісія в такому складі. Рудніченко Євгеній Миколайович, Гребур Павло Михайлович, Відєрніков Михайло Данилович. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. Дякую. Отже, оголошується перерва для здійснення процедури голосування. Буквально 5 хвилин, тому що ліміт часу. Членів лічильної комісії прошу підійти для того, щоб засвідчити результати голосування. І членів ради хочу запитати, чи всі одержали бюлетені? Якщо у когось немає, назвіть, будь ласка. Прошу подивитися знову спам і рекламу. Ви мені на почту склали. Я так і зробила. Я склала на почту, але воно попадає в спам і в рекламу. Прошу подивитися, якщо немає, зараз продублюю. Добре. Ірина Віталіївна, зараз. Тоді не відключайтесь, ви почуєте мою реакцію щодо відправки. Зараз. Так, прошу голосувати. Прошу голосувати. Зараз у нас відключення. Ірина Віталіївна, прошу перевірити. Зараз я подивлюся. Ні, в чаті я всім відповіла, ділики не йшли. На жаль, це техніка, так Google форма працює. Попадають в спам, попадають в рекламу. Через це прошу перевірити. Зараз я вас не чую. Зараз секунду, я включуся. Анатолій Сергійович, відправила вам, прошу подивитися. Шановні колеги, хто ще не отримує? Говоріть, там є функція, яка забороняє двічі проголосувати. Двічі ніхто не зможе проголосувати, через це, якщо не отримали, то, будь ласка, скажіть. Не отримали. Анатолій Сергійович, дивіться, тільки що відправила. Подивіться спам і подивіться рекламу. Спам відповів, що взагалі листів немає. Ви чого віднавили на ТАС 201? Я так і зробила. Зараз теж так зробила. А ну подивіться ще раз, дуже вас прошу. Анатолій Сергійович, фото екрану вам шлю. Прошу все ж таки пошукати в себе. Відправила на вайбер. Це можна зараз кілька хвилин. Дякую. Дякую усім, хто проголосував. Анатолій Сергійович, чи є бюлетень? Анатолій Сергійович. Давайте ще раз. Ви бачите повідомлення, дійсно пішло?
Там посилання, я вже зараз скидаю вам не сам бюлетень, а посилання на бюлетень. Дивіться, там є електронна адреса, зайдіть на неї. Давайте ще раз продовжую зараз. Дякую, Руслан. Дякую, Руслан Васильович. Анатолій Сергійович, дивіться, будь ласка, я надіслала знову посилання, там не сам бюлетень, там саме посилання на електронний бюлетень, бо я не можу двічі бюлетені послати. Ви отримали листа? Так, слухаю.
подобається. Богдан Михайлович, так. І він Миколаїв зачитав, але йому все одно побільше. Ваша можливість підтримати, будь ласка. Я не бачу, як ви говорите. Шановні колеги, ще один член Ради нам проголосував. Я не бачу, хто, прошу проголосувати, але бачу загальну кількість поданих бюлетенів. Ще буквально очікую кілька колег. Анатолій Сергійович, все добре, все добре, все добре, ваш є бюлетень. Анатолій Сергійович, ні, два рази ні в якому випадку. Ні в якому випадку, я думаю, що він прийшов. Бо тут динаміка, я вже знаю, де ми проголосували. Просив. Так, думаю, що так. Все, більше, все, так. Шановні колеги, зараз лише були складні, що не знаю, чи отримав бюлетень, можу уточнити. Так, я щодо.
Показати результати. Секунда.
демонстрацію екрану, добре? Шановні колеги, чи ви бачите, чи видно вам екран результати голосування? Видно. Прошу відповісти, видно? Дуже добре. Тоді, Євгеній Миколайович, прошу засвідчити. Каденция закінчилась. Слово для оголошення результатів таємного голосування надається голові лічильної комісії Рудніченко Євгенію Миколаївичу. Будь ласка, Євгеній Миколаївич. Отже, протокол засідання лічильної комісії обрана спеціалізованою вченою радою 10/50/52/01 Хмельницького національного університету Міністерства освіти і науки України 24 лютого 2021 року. Склад обраної комісії Рудніченко Євгеній Миколаївич, Рудков Миколаївич, Вадянников Михайло Дмитрович. Комісія обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Савіцькому Андрію Вікторовичу наукового ступеня доктора економічних наук. Склад спеціалізованої вченої ради затверджено в кількості 19 осіб. До складу спеціалізованої вченої ради додатково залучено осіб з правом вирішального голосу не було. Було присутні на засіданні 19 членів спеціалізованої вченої ради, зокрема 7 докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетені 19, залишилось нерозданих немає, виявлені юрми 19. Результат голосування про присудження наукового ступеня доктора економічних наук Савіцькому Андрію Вікторовичу. Подано голосів за 19, проти немає, недійсних бюлетенів немає. Члени лічильної комісії професійної явності. Дякую. Є пропозиція затвердити протокол лічильної комісії. Чи немає заперечень? Немає. Тоді прошу голосувати. Підняття рук. Будь ласка. Хто за, хто проти, хто утримався. Якщо є проти чи утримались, прошу озвучити. Немає. Тоді приймається оголошення. Одноголосно. Тепер необхідно прийняти висновок у поданій дисертаційній роботі. Комісія з членів ради підготувала проєкт висновку щодо дисертації його розгляду. Усі підтвердили своє ознайомлення. Чи є зауваження, доповнення, зміни до проєкту висновку? Будь ласка. Будь ласка, Олена Григорівна, доктор економічних наук, професор. Так, Олена Григорівна, дуже дякуємо, рахуємо. Ще, будь ласка, є? Дякуємо, Іван Семенович, дякуємо. Ще пропозиції? Немає. Тоді висновок спеціалізованої вченої ради приймається одноголосно. Андрій Вікторовичу, вітаю вас від імені усіх членів ради з присудженням наукового ступеня доктора економічних наук і бажаємо подальших творчих, наукових і педагогічних здобутків. Вітаємо! Шановні члени ради, дякуємо за роботу. На цьому наш засідання сьогодні завершено. Дякуємо, до зустрічі в березні 23-24.